Європейський Союз рішуче засудив російські атаки на мирних жителів України. Такі дії Росії там назвали воєнним злочином. Це варварські та боягузливі атаки. Вони лише показують, що Росія обирає тактику цілеспрямованих та невибіркових бомбардувань цивільного населення. Це суперечить міжнародному гуманітарному праву, і ці невибіркові напади на цивільних осіб є воєнним злочином. Президентка Європарламенту Роберта Мецола запевнила, що Росія буде притягнута за свої злочини до відповідальності. Тим часом генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що НАТО продовжуватиме підтримувати український народ у боротьбі з агресією Кремля стільки, скільки це буде потрібно. А міністр закордонних справ Латвії Едгар Срінкевич закликав збільшити постачання зброї Україні. Обстрілюючи Київ і Запоріжжя, Росія показує своє боягузтво і справжню природу терористичної держави. Необхідні додаткові поставки зброї для України, щоб зупинити цю війну і Росію. Глава МЗС Литви Габріелюс Ландсбергіс ранкову атаку Росії назвав воєнним злочином та путінським геноцидом, який треба зупинити великою кількістю зброї, а не словами. У світлі останніх подій пообіцяла збільшити свою підтримку України і Франція. У тому числі там говорять про нові поставки військового обладнання. Фінський міністр закордонних справ Пека Хаависто закликав Росію негайно припинити своє незаконне вторгнення. Емоційно відреагував на масові ракетні пуски Росії по українських містах президент Естонії Алар Каріс. Подумайте про це, коли вкладаєте своїх дітей спати вночі. Українські діти змушені спати, коли ракети б'ють по їхніх рідних містах. Їхні батьки не знають, чи буде в них сім'я та будинок вранці. Київ і кілька інших міст зазнали атаки Росії рано вранці. Крім того, Естонія готує офіційне визнання Росії державою-терористом. Тим часом президентка Молдови Майя Санду назвала атаку Росії варварством і тероризмом. А у Польщі наполягають на посиленні санкцій проти країни-агресора. У свою чергу, пані посол Великої Британії Мелінда Сімонс висловила солідарність із постраждалими від ракетного обстрілу Києва і подякувала рятувальним службам за швидку реакцію.